Всім доброго дня. Сьогодні особливий день. День, який вшановується ще з давніх часів. Ще з часів хрещення Київської Русі. День Володимира Великого. І я всіх Володимирів, всіх тих, кого знаю особисто, всіх тих, кого знаєте ви, і кого, і хто достойний носити це ім'я, хто з гідністю його носить, привітати з цим великим святом. І побажати, щоб їхній ангел-охоронець не відходив від них ні на одну секундочку, не те, що хвильку. Хай Господь благословляє їх на всіх їхніх дорогах, шляхах, помислах, мріях, їхніх звершеннях і всьому тому, що допомагає вижити в цьому такому непростому житті. Отже, Володимири, Вови, Володі, Вовки, Володимирівни, Володимировичі і всі ті, хто має це прекрасне ім'я, зичу вам здоров'я і всього самого найкращого. На многі-многі літа. Свято!